сип, отако сип, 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 сип. О, все, хватить. Тепер ручками тако поправимо. Тако, поправляй ручками. Тако. О, так. О, зараз будеш муці. Так і по кругу. Пішла, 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 пішла. Кроту. Скільки ти в нас намолола? О, а ну покажи мамі, скільки ти намолола. Дітям показуємо, що таке є жорна. Звідки вони взялося? Ми не тільки показуємо тут жорна, як роблять муку. Ми пішли в поле, накосили пшениці, зв'язали снопи, привезли сюди снопи, взяли ціпи, показали, як молотиться. Потім взяли сито, на вітрі просіяли. І коли ми вже просіяли, у нас зібралася от така пшеничка. Петро Сахнюк працює викладачем у школі мистецтв. Розповідає, 10 років займається ковальством. На фестивалі вчив дітей обробляти метал. Це є такий технічний прийом, коли для металу надається пластична форма на гарячу. Тобто метал потрібно розігріти до певної температури і надати йому форму. Зараз я спробую для цього куска квадрату надати форму кола і зробити емблему фестивалю – колодар. Роман Сахнюк 6 років робить вироби з дерева. На фестивалі вчив дітей робити традиційні іграшки. Ми робимо в цілому українську традиційну іграшку, оскільки ну так склалася ситуація, що ну тобто така важлива, якби і дуже цікава тема була це коники, оскільки можна їх зробити механічними. Вони от є, які мають колеса, є, які мають. Такі, ну тобто вони можуть гойдатися. Якщо там взяти, наприклад, цього коника, ми йому там робимо якусь гриву, якийсь там натяг. Тобто ми його так ну, здебільшого згрубше, тобто підрізблюємо, потім зашліфовуємо і тоді діти вже можуть малювати. Карина Клаченко приїхала на фестиваль з Харківщини. Розповідає, з колективом Вербиченька буде виступати на сцені та проводити майстер-клас з українського танцю. Я тільки що розмальовувала коника. Сьогодні я теж буду виступати з народно-фольклорно-етнографічним колективом Вербиченька. Я займаюся музикою ще 6 років вже. Мені подобається співати, участвувати в конкурсах, виступати, народні пісні. Ми це ходимо в експедиції і досліджуємо і у бабусь, дідусів. З польського містечка Новойова приїхав фольклорний гурт «П'єцухи». На Україні ми перший раз. Ми вперше приїхали в Україну. Нам дуже подобається атмосфера та люди. Нас так гарно прийняли, ми наче вдома. Музика, танці, загалом фольклор дуже схожі на польські, а також схожа мова і архітектура. Авторка ідеї провести у Славуті етно-екофестиваль Тетяна Маліновська розповідає, 24 роки займається фольклором. Чому етно? Тому що ми взагалі фольклорний колектив, який вивчає етнокультурну спадщину, пропагує її, популяризує на різних сценах, і українських, і європейських, тому це нам дуже близько. І ми вже до того часу проводили етнофестиваль, але тільки в менших трошки розмірах, регіонального рівня. А еко чому обрали? Тому що наше місто знаходиться в такій зоні, де унікальна взагалі природа, адже навколо міста Славути знаходяться з усіх боків ліси і річка Горинь. Тобто вони утворюють таке природнє коло. Тетяна Маліновська додає, етно-екофестиваль зроблять традиційним. Відбуватиметься захід раз на 2 роки на другий день святкування для міста Славути. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.